Для порятунку від спеки у літні дні фахівці ДСНС встановили охолоджуючі рамки, які розпилюють воду та полегшують перебування на вулиці. Вони починають працювати ближче до обіднього часу, коли в нас йде самий пік жари на вулиці. Працювати вони, я так думаю, будуть в першій декаді серпня, тому що там очікується аномальна спека. Встановили ми їх для того, щоб люди, які проходять повз, могли трошки освіжитися. І також ці арки допомагають уникнути сонячного удару, ну і трошки освіжитися, підняти настрій. Працюють водні арки щодня. Як тільки температура повітря піднімається вище 30 градусів, під'єднують водопостачання та конструкції починають свою роботу. Встановлення водних рамок залежить від погодних умов, які будуть спостерігатись на території Закарпатської області. Якщо температура повітря будуть підвищуватися і становити вже загрозливі, тобто буде аномальна спека і для громадян це буде навантаження на організм, тоді рятувальники чи органи місцевої влади можуть встановити такі подібні водяні завіси. Зокрема, на вихідних у нас було встановлено 7 рамок, 6 з них це підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій встановлювали, одна була встановлена Берегівською міською радою. Зазвичай вони встановлюються в місцях масового перебування людей, це або центральні площі, там де найчастіше люди можуть перебувати, або якісь місця, де немає де сховатися. Локації для встановлення обрали не випадково. Визначилися з місцями, де є найбільший потік людей. Місця розміщення цих охолоджуючих рамок вибирали з того розрахунку, щоб охопити найбільшу кількість людей, які будуть проходити, які зможуть освіжитися. Закарпатці зізнаються, що арки стали справжнім порятунком у аномальну спеку. Не прикольні, освіжає. Таку жару, да. Тільки в центрі міста є, як зволошують. Да, а треба жара, спека везде об'явив. Охлаждаючі напітки треба пити. Встановили конструкції у 7 містах Закарпаття, а саме Сваляві, Мукачеві, Тячеві, Іршаві, Ужгороді та Берегові.